У Житомирі знову взялись за реконструкцію вулиць. Виконую їх згідно договору генеральний підрядник будівельна компанія VIP, яка, як то кажуть, продовжує ці роботи. Минулого року цей підрядник уже укладав плитку на житомирських тротуарах, зокрема на вулиці Київській. Щоб вони розуміли, ці товариші, які виграють тендер, що їх по-любому заставлять зробити хорошо. От і все. А чи змусили зробити нові тротуари якісно? Житомиряни нарікали на якість виконаних робіт, а міську владу не задовольняли невчасно здані в експлуатацію ділянки тротуарів. Житомирська міська рада подавала позов до суду, аби львів'яни у встановлений термін виправили недоліки. В свою чергу VIP у суді вимагали 400 тисяч гривень компенсації. Зрештою, усі непорозуміння залагодили. В минулому році вони на всі наші зауваження, вони свої недоліки усунули. Є бажання в них продовжувати роботу. Вони наймають наші компанії житомирських будівельників. Цього року розриватимуть ділянки асфальту не більше 200 метрів, аби не заважати житомирянам. Та не працюватимуть ввечері. Вони будуть працювати болгарками, молотками, відбійниками. І це для шум. Тут мешканці живуть, які потім скаржаться на... Депутати міської ради планують виділити 5 мільйонів гривень на ремонт тротуарів. Олександра Давидова, Ніна Томчук, Ілля Баранівський, телеканал СК1.